9 травня на території Дніпропетровської області відбудуться масові заходи у зв'язку із Днем пам'яті загиблих у Другій світовій. Забезпечувати порядок під час святкувань будуть близько 15 громадських організацій і 1500 поліцейських. Представники Служби безпеки та активісти закликають громадян не піддаватися на провокації. Просять ставитися один до одного із повагою та поблажливо і вирішувати можливі непорозуміння у правових рамках. Однак попереджають, слід очікувати від правоохоронців жорсткого втручання у конфлікти і припинення явних провокацій. Нагадаю, що із прийняттям закону про декомунізацію в Україні заборонена радянська символіка, у тому числі георгіївські стрічки, герби та прапори СРСР. Радянські медалі та ордени законом не заборонені. Україна вже свободна і незалежна країна. Тому всім, хто хоче щось тут розкачати, щось підняти, я просто предупреждаю, будуть реакції дуже жорсткі. Много силових структур буде задіяно, потім буде задіяна національна дружина, будуть ходити АТО, представники, люди, будуть повністю проходити громадські організації і будуть це контролювати. Тому, дивіться, ми чтемо закон, в законі конкретно написано, прийнято проти комуністичної, всі символи комуністичні у нас запрещені. И причем там вступать не только административно, а и уголовная ответственность. И медали, ордены не являются забороненной символикой. Даже Радянского Союза, они не являются забороненной символикой. Каждый, кто має на их право носить, має право их носить. Зараз речь идет лише про стрічку, так называемую георгиевскую, и там серп молот, ну, лише только так.